Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 70. Тема уроку – основа слова, корінь, суфікс, префікс і закінчення. Це значущі частини слова. Спільнокореневі слова і форми слова. Вправа номер 1. Запишіть слова, виділіть у кожному основу та закінчення. Дуб, липа, березовий, струнка, високий, ріс, височіють. Ви пам'ятаєте, що основа – це все слово без закінчення. Вона в нас незмінна. А закінчення – це змінна значуща частина слова. Тому у нас дуб має нульове закінчення, отже основа – все слово без закінчення – дуб. Липа – а закінчення, і основа буде ли. Березовий – ий закінчення, основа слова – березов. Струнка – а закінчення, отже основа – струнк. Високий – і закінчення, отже основа слова буде висок. Ріс – нульове закінчення, тому основа. Ріс – височіють, теж нульове закінчення – отже, основа слова – височіють. Основа – це частина слова без закінчення. Основа виражає лексичне значення слова. Закінчення – це змінна значуща частина слова, яка виражає його граматичне значення, тобто річ, число, відмінок, час, особу. Наприклад, у прикметнику «сніговий» закінчення «й» вказує на такі граматичні значення. Це чоловічий рід, однина і називний відмінок. Іменник «сніг» так само має закінчення. Ось воно в нас це нульове закінчення, яке виражає граматичне закінчення. Чоловічий рід, однина і називний відмінок. Це закінчення нульове, тому що не виражене звуком і не позначається літерою. В інших формах іменника – снігу, снігом, сніги, снігів – закінчення будуть виражені звуками. Вправа номер 2. Прочитайте, укажіть різні форми одного слова і визначте в них закінчення та основу. Душа торкнулася душі і забриніла. Тут у нас душа і різні форми слова «душі». Тобто це буде називний відмінок, а це буде родовий відмінок. Отже, основа буде «душ», а закінчення «а» та «і». «Душею я рвуся удаль» – це орудний відмінок, тому закінчення «ею» і основа слова теж «душ». «З глибин душі моєї промінь лине». Кого? «Душі» – родовий відмінок, закінчення «і» – основа «душ». «Душі, душею, усміхнуся». Кому душі, ким чим душею? Теж у нас родовий і орудний відмінок, закінчення і ею, і основа душ. «В моїй душі сьогодні сніг пішов». Тут місцевий відмінок, теж основа душ, закінчення і світлиці душ нам любі не підвали. Тут у нас форма множини. Отже, основа слова душ – і різні закінчення якраз і вказують на форми одного і того ж слова. Вправа номер 3. Перепишіть слова, виділіть у кожному закінчення та основу. Небесний, сонячні, веснянка, свято, солов'ятко, під'їхали і співають. Отже, у нас закінчення в слові небесний, і основа слова небесний. Сонячні закінчення і основа сонячні. Веснянка а закінчення, все слово без закінчення буде основою. Свято о закінчення, основа свят. Солов'ятко о закінчення, основа солов'ятк. Під'їхали і закінчення, основа під'їхав. І співають нульове закінчення.
Форми слова розрізняються не лексичним, а тільки граматичним значенням. Граматичне значення найчастіше виражають закінчення море, морем, моря, морів. Рідше однозначно закінчення та прийменники у морі, над морем, до моря. Утворення форм слова – це словозміна. Слова бувають змінювані та незмінювані. Незмінювані слова мають одну форму і не мають закінчення. Наприклад, завтра, навесні, високо, таксі, бюро. Форми змінюваних слів здебільшого розрізняються закінченнями. Земля, землі, землею, землями, вірний, вірного, вірному. Для самостійного виконання вправа номер 4 записати слова в три колонки із закінченням, з нульовим закінченням та без закінчення – це будуть незмінювані слова. І в кожному слові виділити основу. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!